Herzlich willkommen, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen, zu den heutigen Ласкаво просимо, дорогі глядачі, до наших сьогоднішніх інших новин. ІН. Інші новини. В даний час США і ЄС погрожують санкціями великій державі Росії. Це спроба Заходу тиском загальмувати розвиток країни, що йде вгору. Але природа вчить нас тому, що кожен обрізаний кущ троянд розпускає ще більше квіток. Що таке може відбуватися з цілими народами, показує приклад з 90-х років. Після розпаду Радянського Союзу в 1990 році на Кубі почалася важка економічна криза, під час якої з 1989 до 1993 року рівень економіки досяг найнижчої точки. Куба втратила 80% своїх внутрішніх і зовнішніх торговельних підприємств. За один рік обсяг ввезення нафти впав з 13-14 мільйонів тонн до ледь 4 мільйонів тонн. Цей недолік нафти мав катастрофічні наслідки для країни. Зупинився майже весь транспорт, стало ще не вистачати продуктів харчування, закривалися фабрики, відключення електроенергії стало щоденним явищем. Додатково, США в 1992 році посилили своє ембарго проти Куби. Це означало, що іноземним підприємствам, які працювали на Кубі, був закритий доступ в США. Навіть кораблям, що заходили в порти Куби, на 6 місяців забороняли заходити в США. Товари, блоковані в портах, мали вартість у 750 мільйонів доларів. Колосальний збиток, заподіяний народному господарству. Це все було жорсткою спробою США поставити Кубу на коліна. Та під час цих важких років кубинський уряд розробив довгострокові рішення для своєї країни і зробив рішучі кроки. Недолік палива призвів до того, що в раніше високооснащеному технікою сільському господарстві легше застосовувалися машини. Хоча це зажадало більше ручної праці, зате підвищило частку зайнятості, аж майже повної зайнятості. 40% колись великих державних підприємств були перетворені у приватні кооперації з високим ступенем автономії. Кілька тисяч гектарів землі були безкоштовно здані державою в оренду селянам. У містах уряд також надавав мешканцям безкоштовні земельні ділянки для городництва. Навіть на дахах будинків підтримувалося вирощування продуктів харчування. До речі, 2,2 мільйона жителів Гавани на 50% забезпечують овочами з міського городництва. За рахунок різноманітності овочів, харчування жителів Куби стало більш здоровим. Унаслідок ембарго США майже не застосовувалися хімічні засоби для оприскування. І для проблем з транспортом з причини браку нафти знайшлося рішення. Кубинці виготовили 1 мільйон велосипедів і 1,2 мільйона імпортували з Китаю. Дякуючи їзді на велосипеді і ходьбі пішки, значно знизилися серцеві напади та інсульти. Куба не дала підкорити себе санкціями, як цього очікували США, але придбала контури. Кубинці навчилися силою об'єднання думати сукупно і маленькими кроками діяти. Санкції, введені США проти Куби, привели кубинців до зміни мислення і зміни стандартів. Чи не є це надихаючим прикладом для нас усіх? Дорогі глядачі, на увазі агресивної стратегії США за світове верховенство ми всі можемо зібратися духом, тому що спільно ми сильні. На цьому я з вами сьогодні прощаюся. Доброго вечора.